Что вы хотели? Служба газу. Перевірка лічильників. Хорошо, проходите. Что тебе нужно? Меланхолия. Не понимаю. Меланхолия. Сумка. Двойную возьму. Пятый. Задание выполнено. Закривавлений труп співробітника музею образотворчого мистецтва Василя Романова знайшла племінниця. Дівчина стверджувала, що дядько не мав особливих статків, адже зарплатня в музеї мізерна. За копійки убили. Слідчого Марченка також здивувала поведінка нападників. Він не міг збагнути, навіщо так жорстоко катувати немолодого чоловіка. Та саме в нього вимагали злочинці. За словами племінниці, поцупили годинник, кілька дешевих копій картин, вартість яких кількасот гривень у базарний день. Що за звір'ю? Експерт не виявив на місці злочину відбитків пальців сторонніх осіб. Нападники або діяли в рукавичках, або знищили сліди свого перебування в будинку. Однак Савчука неабияк здивувало те, що катували нещасного Романова дуже незвичним способом. Розпанахали лоб. Ну, і що? Савчук пояснив, такий спосіб катувань часто використовують спецназівці та розвідники, якщо треба швидко допитати полоненого. Мало хто знає, що з відкритої рани на лобі за хвилину виливається майже півлітра крові. Це боляче та, головне, дуже б'є по психіці пораненого. Людина, очі якій заливає власна кров, ламається за секунди. Експерт відзначив, вбили Романова професійно. Удар зубною артерією вже його повністю вбили. Голоси, вони переслідують мене. Нічого, зараз стане легше. Амбіційний хімік Георгій Веселовський вважав себе невизнаним генієм. Експериментуючи з транквілізаторами, нейролептиками та седативними речовинами, він створив потужний психотропний препарат, який пригнічував волю, перетворював людину на покірного раба, що чітко виконує будь-які накази. Для Веселовського не існувало етичних та моральних меж. Експерименти він ставив на людях. Саме це 2 роки тому й згубило кар'єру талановитого вченого. Георгій Веселовський, 1978 року народження, колишній співробітник фармацевтичної корпорації. Працював над розробкою психостимулятора нового покоління. Під час випробувань у піддослідних почалися неврози, галюцинації. Програму визнали неперспективною, припинили фінансування. Веселовського звільнили з корпорації. Однак Гоша рук не опустив. Він продав квартиру і за власні кошти обладнав лабораторію. Рік витратив на допрацювання, вдосконалення психотропного препарату. Однак грошей вченому не вистачало, як і піддослідник, котрим потрібно було платити. Та Веселовський знайшов вихід – випробувати дію препарату
він вирішив на дешевих повіях, які приймали клієнтів у себе вдома. Давай поиграем. 50 баксов сверху. Прекрати! Дослідні повії виявилися прекрасним матеріалом. Вони виконували будь-які накази божевільного хіміка. Встань! Пригай! Про свій геніальний винахід Георгій розповів старшому братові Борису, який працював реставратором у міському музеї образотворчого мистецтва. Гоша вихвалявся, що втре носа усьому ученому світу, здобуде міжнародну славу. Да ти з ума сошов! Борису взявся переконувати, треба бути останнім телепнем, щоб розголошувати результати досліджень. Плодами Гошиного винаходу скористаються інші. Йому ж дістанеться майже нікчемна грамота та куца премія. У Бориса була інша ідея. Вона з'явилася у Веселовського після почутої від захмелілого колеги неймовірної історії. Діло на мільйони доларів. Намагаючись дізнатись більше про вбитого Романова, слідчий Марченко прийшов до музею. Йому порадили звернутись до Елеонори Дольт-Риської, найстаршого працівника установи. Втираючи сльози, Дольт-Риська розповіла, що дружила спокійно. То за жуткі времена настали. З'ясувалось, що Романов не перша жертва бандитського нападу. Місяць тому вдома вбили співробітника фонду музею Ісаака Розенфельда. Нічого цінного не вкрали. Перед смертю катували. А потім горло перерізали, представляєте? Виявилось, що Романов і Розенфельд більше 20 років пропрацювали разом у запасниках фонду. Дольт-Риська дістала з полиці альбом з фотографіями. Розповіла, що відділ був невеликий, лише 4 співробітники. Романов і Розенфельд і ще двоє – Курило та Онопко. Ось ці двоє уволились около года назад. Увірвавшись до лабораторії, Борис Веселовський наказав терміново готувати Ксенію до нового завдання. Гоша почав вмовляти дати жінці час оговтатись від попередньої акції. Препарат ще до кінця не досліджений. Ксенія може не витримати таких психічних навантажень, померти. А мені все одно. Борис переконував брата, чужі життя нічого не варті, адже на кону мільйон. Він надто довго йшов до цієї мети. І тепер ні перед чим не зупиниться. Реставратор розповів, що поліція вже зацікавилася музеєм, тож потрібно прискоритись. Ми уїдемо за границю, купимо те лучше оборудовання. Старший брат прекрасно знав, що Гоша давно мріє про власну лабораторію. Часто спекулював на цьому. Ствердно кивнувши, хімік пішов за Ксенією. Это враг. Ты должна его убить. Задание помнишь? Меланхолия.
Поява незнайомки з втомленим обличчям і скляними очима трохи здивувала Курила. Однак жінка назвалася новим терапевтом з поліклініки. Сказала, що знайомиться з усіма проблемними пацієнтами. Оскільки у Курила півроку тому стався мікроінсульт, його треба оглянути. Меланхолія. Шкапу в альбомі. Завдання виконано. Борис Веселовський наказав Гоші зайнятися Ксенією. Невдоволено буркнув, що дорогою в неї почався напад головного болю. Поки хімік оглядав жінку, реставратор тремтячими від нервової напруги руками дістав з портфеля гравюру. Третя меланхолія. Гоша, третя меланхолія. Мені погано. Ці голоси вбивають мене. Да заткни ти вже і пасть. Вчений переконував брата, Ксенія на межі людських можливостей. Під дією таких потужних доз препарату вона будь-якої миті може вийти з-під контролю. Гоша констатував, у жінки прискорене серцебиття, а цього не повинно бути. Можливо, організм потихеньку адаптується до хімії, дія препарату слабне. Однак реставратор не зважав. Плівать, осталась последняя меланхолія. Свиридова, на вогнову позицію! Лейтенант Ксенія Свиридова вважалась одним з кращих співробітників у підрозділу служби посиленої охорони «Булат». Дбала про безпеку членів офіційних делегацій у Пакистані, Туреччині та Лівії. Але відрядження на Близький Схід поставило хрест на блискучій кар'єрі офіцера. Автівкою, якою їхала лейтенант Свиридова, підірвалась на протитанковій міні. Жінка дістала поранення, важку контузію. Після тривалої реабілітації Свиридову визнали недієздатною і звільнили у запас. Діагноз медиків – посттравматичний стресовий розлад з елементами обсесивно-компульсивного розладу. Майже рік Ксенія Свиридова відновлювалась у психіатричній лікарні.
Після виходу з психушки Ксенія залишилася наодинці із собою. Ні дітей, ні рідних у неї не було. Жінку доводили до сказу постійні головні болі. Саме тоді з нею і познайомився Георгій Веселовський. Ушла. Так. Хіміку Свиридова підійшла за усіма параметрами. Ксенія виявилась ідеальним піддослідним матеріалом. Накачуючи жінку психотропними препаратами, Гоша зумів навіяти Свиридові, що її знову прийняли на службу. Готують для виконання важливого секретного завдання. У присутності Ксенії брати вдавали співробітників у спецслужб. Оглянувши труп загиблого Дмитра Курила, експерт констатував – діяв професійний вбивця. Жодних відбитків пальців, речових доказів. Здавалося, що цей злочин стане глухарем, як і вбивства Романова і Розенфельда. Проте оперативникам усміхнулась удача. Ми знайшли свідчення. Студент Рабадзей мешкав у сусідній квартирі за стіною. Він розповів, що десь о 15-й годині вийшов на балкон покурити. З квартири сусідів лунали якісь голоси. Студент переконував, що чітко чув голос жінки, яка кілька разів повторила одне й те ж слово – меланхолія. Рабадзей подумав, що це телевізор. Хорошо, поки свободно. Марченко поцікавився, коли приблизно настала смерть Курила. Експерт Савчук звірився із записами. Відповів, що, судячи з температури тіла покійного, Курило помер десь о 15-15.30. Слідчого наче струмом вдарило. Він пригадав жінку, з якою зіткнувся у під'їзді саме о цій порі. Кажеться, я бачив убивцю. Сумнівів не залишилось. Ціллю невідомої вбивці були усі четверо працівників запасників музейного фонду. Живим залишався лише один – Ігор Степанович Онопко. Оперативники доповіли, Онопко відпочиває за кордоном. Має повернутися завтра. Нужно перехватити його прямо в аеропорту. Дорогою до міста у салоні оперативного мікроавтобуса слідчий, не гаючи часу, розпочав допит Онопка. Той був шокований звісткою про смерть колишніх колег. О, Господи! Марченко вимагав пояснень, яка таємниця поєднує усіх чотирьох. Почувши про меланхолію, Онопко зблід. У нього затремтіли руки. Ігор Степанович зізнався, що 2 роки тому вони звільняли від сміття підземелля музею. Під купою мотлуху знайшли невеликий ящик. На кришці була фашистська свастика. У ящику зберігалися золоті прикраси і дорогоцінні камені, які німці не встигли вивезти з міста. Коллеги, скорей сюди! Але Онопко, Курило, Романов і Розенфельд навіть не глянули на коштовності. Вся їхня увага була прикута до малюнків на дні ящика. Досвідчені музейники одразу зрозуміли – це безцінний скарб. Гравюри Дюрера були продовженням знаменитої картини «Меланхолія-1» «Меланхолії під порядковими номерами 2, 3, 4». Колеги, да ми багаті. Чоловіки вирішили розділити гравюри, розпочати пошуки покупця підпільного закордонного колекціонера. Кожна гравюра Дюрера окремо коштує шалені гроші, а ціна усієї колекції може сягнути десятків мільйонів доларів. Онопко вирішив не чекати міфічного багатія, який зголоситься купити всі 4 гравюри. Свою меланхолію він таємно від спільників продав приватному колекціонерові із Франції. Слідчий повідомив, що деякий час Ігор Степанович перебуватиме під цілодобовим наглядом поліції. Адже вбивця не знає, що Онопко продав гравюру.
і обов'язково прийде за нею. Он вернувся. Жбурнувши на стіл фото Онопка, Борис наказав готувати Ксенію. Брати вирішили, що після виконання цього вбивства Свиридова також має померти. Глянувши на годинник, Борис сказав, що простежить за Онопком. Щойно той повернеться додому, приїде за Ксенією. Все, скоро буду. Не треба, мені боляче. Свиридова, дорога злива! Під час прихованого спостереження за будинком Онопка оперуповноваженому карного розшуку Сельському впала в око автівка. Її водій також не зводив погляду з під'їзду, де мешкав Ігор Степанович. Озброївшись біноклем, слідчий упізнав реставратора Бориса Веселовського, якого бачив в музеї. А тому що тут потрібно? Біг на підході, прийом. За ним! Разворачивайся быстрее! Смотрите, вон он. Руки вверх. Где женщина? Я не знаю. Із матеріалів справи судово-медична експертиза визнала Ксенію Свиридову неосудною. Жінку відправили до психіатричної лікарні для проходження інтенсивної терапії. Слідству так і не вдалося дізнатись, де Борис Веселовський сховав гравюри Дюрера. Також залишилось нез'ясованим, чи насправді ці роботи виконані великим майстром.